ночуємо ми або в наметовому містечку на Майдані, або в будівлі Київської міської адміністрації, яку вчора було взято як штаб. Багато зустрічав закарпатців, але скільки точно їх тут знаходиться, важко сказати, тому що діставались до Києва хто як міг, хто потягом. От ми коли їхали потягом, ми багато бачили друзів з Іршавщини, з Хущини, з Виноградівщини. Поки я не чув, що є конкретні випадки, де постраждали закарпатці. Слава Богу, їжі вистачає, воду підносять. От ніби там якісь покривали елементарні є. Оце от просто складна річ, коли невизначеність, коли не розумієш, що влада, на що влада буде йти і який у неї порядок денний.